Заручник часу, закручений екшен з Мелом Гібсоном у головній ролі, виходить у прокат. Його герой розплутуватиме справу про вбивство копа його ж інформатором. Виявляється, поліцейський мав невиліковну хворобу і цілком, можливо, замовив себе сам, аби після його смерті родина отримала компенсацію від держави. Сюжет створений за мотивами реальної історії. Чим усе завершиться, побачите на екранах Woodmall Cinema. Квитки за QR-кодом.